Друзі, всім привіт! Перше відео в цьому році. Значить, давно не було відосиків. Сьогодні 22.01.22 рік. Значить, багато хто писав, багато хто цікавився. Де відео, куди пропав, там всі живі, здорові, все з усіми, з усіма все добре. Значить, що я хочу сьогодні вам показати? Вон видно, значить, перша обновка. Ну, зараз ми до неї дійдемо. Хочу ще також розвіяти міф про те, що на малу кабіну UMZ неможливо поставити кондиціонер. Значить, хто в це не вірите, зразу можете ставити там палець вниз, дізлайк і тірятися, коротше, з цього каналу, тому що це все видумки. Кондиціонер поставити реально, у кого прямі руки. Зараз я покажу такі невеличкі накидки, як його встановити. Значить, ми вже почали цей процес. Помимо цього, значить, завершили процес по воздухану. Зараз я камеру переключу, покажу. І там по навісочці теж десь є вже модернізація. Теж зверну на це увагу. Ну і хочу сказати таку інформацію, що з'явилися полки у Рафаеля, канал МТЗ ОК, на малу кабіну UMZ. Отаку. Значить, ми з ним спільно провели заміри і зробили таку полку. Значить, заміри проводив я по своїй кабіні за ініціативою Рафаеля. І хто хоче заказати, будь ласка, зараз я вам покажу, як вона стає. Там може додати буде, запропоную логотип UMZ вмісто напису «Білорус». І щоб це була чисто така UMZ-овська полка. Значить, зараз я це все покажу. Буде багато кому цікаво, і тільки що я її приміряв, значить, стає все дуже класно. В общем, переключай камеру і все покажу. Так, значить, перша обновка, яку ми почали і затіяли, значить, от того, що ну нема чого робити, треба щось робити, тому що ну зима на вулиці, сніг. Значить, треба ж кондиціонер ставити. Значить, щоб поставити кондиціонер, треба місто. Міста не було, значить, треба чимось пожертвувати, тим більше треба йому трошки дати відкрити, так сказати, чи друге, чи третє дихання. Значить, отой фільтр його базовий, заводський, як його можна назвати, ми його викинули і, значить, поставили сюди отакий. Отак він став, отак винесена труба, значить, отак він виглядає. Нічого воно тут, не дивіться, що воно не крашене, а то всі постійно звертають увагу на оцього некрашеного орла. Значить, це воно буде фарбуватися, тому що тут є ще дуже багато задумок. Є задумка по фільтру оцьому із радіатором охолодження. Ну, це така, це ще в процесі. В общем, якщо щось буде получатися, я вам обов'язково його покажу. Значить, отакий фільтр. Це перша така обновка. Кому буде більш детально там цікаво, я більш зверну на це увагу. Все воно робилось з голови, ніяких замірів немає. Камазовський фільтр. Труба, здається, 75-та чи 76-та. Ну і моноциклон. Моноциклон поки що старий, тому що новий ще не замовляли. Там подивимось, який туди краще. В общем, це така перша обновочка. По... Так. Опа! Кондиціонер, значить. Отака наброска невеличка. Звертаю, значить, на це увагу. Тут невеличкий бардак. В общем, це... кожух, короб, як його правильно можна назвати. Зараз я оце зніму. Вон там радіатор, печка. В общем, на базі автомобіля BMW. Печка модернізована, склеєна. В общем, все бомба. Щоб стікала вода, трубочка виведена. В общем, по кондиціонеру теж зверну на це увагу. Ось трубка, яка буде йти від компресора. Ну, в общем, це все в процесі. Кому цікаво, буду показувати. Що скажете, зніматися поступово, чи потім кінцевий результат вам показати. Кому буде як цікаво, значить, тут усе регулюється. Сидінню вона не мішає аж ніяк. Хто там, щоб не казав. Виглядає вона трошки завелика, але
хто на відео так кажеться, все тут бомба. Значить, висота її, немає лінійки зараз під рукою. Невелика, ну, як вам показати, ну рука ось моя. В общем, отака. Потоки воздуха немає зараз тут, а комп'ютера головного. Проводка вся є, плюс-мінус є. Хай у наступних відео покажу. Ну, всі бачили BMW-шний комп'ютер, кондиціонера, кліматоконтроля цього. Потоки воздуха, температура, все воно там буде працювати. Не знаю, куди ми його поставимо, чи сюди, чи десь тут примудруємо. Значить, отака дороботочка є. Тої полка. Отака полочка. Полочка зроблена із Рафаелем спільно, значить, по замірам було багато зроблено чертежів оцих, всяких цих, можна було, десь вони валяються, не знаю, можна було робити, ну, десь штук 5-6 точно ми перепробували і дійшли, ось все, значить, робили отакий, потім трошки його накидали, в общем, вночі дороблювали, не одну ніч, можна так сказати, ну, в общем, зробили. Так, що з цього получилося? Значить, отак вона стає. Все класно. Нема ніяких нюансів. Отак вона виглядає. До стекла отак вона притуляється. Панель вона не затуляє. Зараз я вам продемонструю це. Опа. Так, тут як у шатлі космічному. Оприскуватель, сівалочка. Ну, в общем, нічого не мішає тут. Дивіться. Приборка. Ось я сижу. Джік. І полочка ж з такою фішкою відкривається. Сюди можна бабулети ховати. Документи там якісь, не знаю, хто що захоче. Бутерброда якогось. Так. А так воно, значить, дивіться. Получається. І зараз я витягну. Отак воно, значить, виходить у зібраному стані. Чому так? Тому що панель виходить під кутом, стоїть, і стекло під кутом. І як її, значить, ставимо? Чікс. Отак, дивіться. Без ніяких нюансів. Треба, ну, бажано б садить її на двохсторонній скотч, щоб вона нікуди не совалася. Але вона стоїть капітально. Нічого не де не цей. Все відкривається. Чик-чик. На скотч двохсторонній. Все бомба. Так, і ця полка йде вона на заводську панель приборів. Тому що, ну, якщо у вас вона перероблена, то вона вам не стане. А так, у кого заводська, без ніяких там доработок, отак вона стає. Тому, хто хоче, звертайтесь до Рафаеля. Отаке у нас получилося зробити. Зробити на UMZ, тому що багато хто хотів. Навіть там на Т-40, дивлюся, пишуть. Хочуть хлопці на Т-150. В общем, отак. Ну, а по кондиціонеру багато що, я ж кажу. Багато хто не вірить у це. Усі кажуть, що куди там. Ну, той, хто не робить, у того і не виходить. Так, що ми ще хотіли? Не знаю, з інтеркулером хотіли щось подумати. І теж є інтеркулер. Ну, це таке. 50 на 50. Або да, або ні. Якщо да, то будемо, значить, робити. Зараз покажу іще. Оце ж бачите, постійно двері відкриті. Оце отут. Отклеїлося. Ну, а так нюансів по кабіні немає ніяких. Ніде воно не підставало, бачите? Це бомба. Так, по цьому. По нав'язки не показав іще. Іде тут повна цяя. Повний ребілд. Ставимо, значить, другий циліндр. Дещо перетачуємо, дотачуємо, в общем, теж займаємось. Отак, значить, орел не фарбований, як ветеран після В'єтнама.
Так, ну, в общем, кому сподобалося відео і хто чекає далі проект по кондиціонеру, і хто забажає його собі поставити, будемо показувати. Ну і воздушний фільтр, навіску, я знаю, там багато, багато відео по ній є, хто як робив. Про Дніпро-запчастину там взагалі немає що говорити там. Ну, в общем, я теж промовчу. Про воздушний фільтр. Не відкривав, зараз ж відкрию і покажу. Чикс. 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 Так, не знаю, чи зніму. Однією рукою. Клац. Отак воно виходить. Чого такий? Можна було б його уменшити, звісно, але яка тут є особливість? Тут, в оцій бандурі, як її можна назвати, є ще такий, типа циклона, чи як він називається, не знаю, як там воно ще так закручує отой мусор увесь. Ну і там фільтр. Туди. Туди. В общем, кому цікаво, зніму більш детальніше, покажу. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписка. Ну і чекаємо наступних відео. Всім пока!